Крестополь-Сити, маршрутка БАС. Крестополь-Сити, маршрутка БАС. Крестополь-Сити, маршрутка БАС. Крестополь-Сити. Ну шо, сука, рокеры, блядь! На сцене гурт Брэм Стокер! Синюшка! Поехали далее! Виступати Брем Стокер і сказали, буде слем. Слідуючу пісню я хотів би присвятити тим людям, які сьогодні, завтра і післязавтра будуть для нас всіх працювати. Тому що ми 3 дні будемо бухати, а вони будуть підбирати за нас наше лайно. Подякуємо людям, хто організовує фестиваль «Захід». Погнали! Я буду працювати на мудака, я по-іншому жити не можу. Скажу вам, в мене доля така, за спіранку з дому виходжу. У нормальних людей сьогодні субота, а у мене робота! Робота! Короче, тема така. Про всіх нас. Бо нас всіх тримають в цій державі забуто. Але ми не такі. Коли-небудь ми, як супергерої, прийдемо туди, до влади, і їх всіх запиздячимо. Байка знати без сон експлойтед. Я не знаю, хто то. Він стоїть в військових штанях і брудних чоботах. Каже, що я повна лажа. Тож нас банк реально в пику, він мені і покаже. У мене на пузі сало, на сало м'ясо поліняло. У мене свиняче рило.
Пиво! Не людина, а тварина! Пиво! Зараз будемо з вами вчити рухи. Не дарма ця жінка появилась на сцені. Вони на коня! Вони на коня!